Форма, бронежилет, військове взуття, каска і зброя. Кожному військовому, який йде на фронт захищати Україну, треба мати все необхідне для бою. Забезпеченням армії займається держава. На сьогоднішній день Україна вже більш-менш краще йде забезпечення всіх військовослужбовців. Вже не потрібно купляти ні бронежилети, ні каски, ні форму одягу, ні палатки, ні карімати, ні спальники, тому що навіть на сьогоднішній день хлопці, які їдуть новосформований батальйон, вони вже цим повністю оснащені. Отже, стандартно для одного бійця йде білизна, трекінгові шкарпетки, взуття, а ще гумові капці, термобілизна, штани і кітель, бронежилет, каска, головний убор, баул для речей. І те, що видає ЗСУ, має слугувати півроку, але враховуючи умови, в яких воюють бійці на передовій, півроку амуніція не витримує. Держава дає, але ж хотілося б кращого і більшого. Що маємо, те маємо, ну, на жаль, без волонтерів ніяк. І виходить, що війна – це дорого, тож скільки коштує вдягнути одного військового? Спочатку повномасштабного вторгнення військовим активно допомагають українські волонтери. Багато екіпірування купують і привозять з-за кордону. На доставку такої амуніції йде багато часу і грошей. Нормальні бірці – це 100-120 доларів. А сама аптечка коштує 150 доларів. Аптечка повна в зборі коштує, умовно кажучи, 150 доларів. РПС-ка хорошої якості – це ще майже 100 доларів. Бронежилет – це нормальний бронежилет від 300 до 500, а то й 800 доларів. Це вже ось тисяча, навіть більше. Знову ж таки, пару комплектів форми. Форма, ну, знову ж таки, комплект форми плюс кепка, там, панама, футболки і так далі – це 100 доларів один. Це два комплекти, це 200 доларів. Термошкарпетки коштують мінімум 100 гривень, хороші, якісні. Форма, якщо це пікселька, мультикам, штанами, які вже мають наколінники в собі, то це, якщо в Америці замовляти, там чекати місяць, то це буде 60 доларів комплект. Якщо це купляти тут зараз, то це буде коштувати 2800 гривень. А ще шолом, за який доведеться викласти до 500 євро. Звичайно ж, ці речі будуть натовського зразка, комфортні при експлуатації, легкі та якісні. Втім, є нюанс. Він військовий був. З ним на позиціях не побігаєш. А коли потрібно десь там вийти групою чи ще що, то ось тактичний рюкзачок. Накинув собі на плечі, взяв необхідні там продукти харчування, там день, два, три, і пішов, переміщаюся вільно собі, ну, чувствуєшся. А з таким баулом не побігаєш. Тобто такі от, ну, дрібниці, да, з формодіо. Да, най необхідні на даний час. А ще невід'ємна частина військового спорядження – аптечка. Це теж амуніція, тому що, ну, це обов'язково повинно бути у кожного хлопця. І хлопці його, це невід'ємна частина або бронежилета, або розгрузки. Одяг, плитоноски або сумки черкаські волонтери шиють самі. Середня вартість такої аптечки, якщо вже в зібраному складі, це мінімум 3,5 тисячі гривень. Якщо ми говоримо за сам підсумок, то це від 250 до 400 гривень. А ще військові не проти мати спецзахист для очей або прилади, які допомагають під час виконання завдань. Коліматорний приціл майже всі хочуть мати, він мінімум 450 доларів коштує. Окуляри на шолом 60-50 баксів, ну, можна там теж, якщо постаратись дуже, то за 40 знайти, але, ну, таких цін майже вже ніде немає. Балістичні окуляри, щоб очі від осколків теж захищати, стрілецькі, мінімум 70 доларів. Тобто, якщо так підрахувати, плюс-мінус, то це десь виходить 60 тисяч гривень плюс-мінус на одного захисника. 60 тисяч або приблизно 2 тисячі доларів. І це не кінцева цифра. Докомплектувати військового можна ще спеціальними тактичними приладами. І тут усе залежить від можливостей волонтерів або гаманця самого солдата. Олександр Васильченко, Стас Кухарчук, Денис Кононенко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». З вірою у перемогу.